Напевно, немає такої людини, яка б не любила подорожувати, а ось подорожувати смаком і часом маєте змогу разом з нами з програмою «Страв вихідного дня» у ресторані «Шпігель», адже атмосфера 20-го століття. Також вишукані страви вам забезпечені. Сьогодні разом з шеф-поваром ресторації «Шпігеля» Михайлом Яровим ми будемо готувати фаршмак. Для того, щоб приготувати фаршмак, нам знадобиться. Для фаршмаку оселедець очищений 250 грамів, вершкове масло 75 грамів, куряче яйце 3 штуки, цибуля 75 грамів, яблуко 50 грамів, молоко 100 грамів, 50 грамів хліба і 10 грамів зеленої цибулі. Для оформлення страви нам знадобиться зелена цибуля 5 грамів, 1 тюлька, ікра оселеця 15 грамів, гірчиця 2 грами, мікс салатів 5 грамів, зерна гранату 5 грамів, а також 2 грінки. Хліб замочуємо молоком. Перекручуємо через м'ясорубку очищене філе оселедця, вершкове масло, яблуко, відварені яйця, цибулю, а також віджатий від молока хліб. Добре вимішуємо до однорівної маси і додаємо дрібно нарізану зелену цибулю. І ретельно все вимішуємо і викладаємо на тарілку. Викладаємо на тарілку тюльку. За нею 15 грамів ікри оселедця, далі 2 грами французької гірчиці, 5 грамів зеленої цибулі, 5 грамів міксу салату, посипаємо зернами гранату і не забудьте про грінки, адже з ними страва смакує зовсім по-іншому. Наскільки важливою є атмосфера, яка панує, коли людина коштує їжу. Але не менш важливою є і сама страва. Тож пропоную не чекати і спробувати, що нам приготував шеф-повар. До речі, хліб власного виробництва. Ось так. Навіть якщо ви не любите рибні страви, я пропоную вам спробувати цю. Зробити селфі, зробити її власними руками вдома, а потім прийти у ресторан «Шпігеля» і з 20% знижкою покуштувати її тут.